речами. Ну, носіж, слухай, були ж приклади, там та же Лобода, вона була номер один. Вона просто індивідуально, вона дала трохи того, чого не було в російській дагалі. Вона сить навчила там працювати, слухайте. Я хотів сказати інше. Просто я був свідком, я колись з 13-го року працював в Москві. Мені, до речі, закидають, що я там запроданець був. Ну, а зараз я все ж таки українець. І не покидав територію України з початку війни, повноштабного вторгнення. Так от, що я хотів сказати. Я був свідком 13-го року, коли працював на Warner Music Global. Я був на конференції, яку організовувала мер Москви і там Міністерство культури Москви і так далі. В них є державна програма, одна мета з якої це те, щоб російську культуру просувати на всі республіки колишнього СРСР, в тому числі в Україну, тому що Україна це досить великий ринок для них, це досить великі гроші і це досить велика територія впливу. І вони працювали витрачення коштів було саме на цю історію. І то, що каже пан Денис, Артікасті і так далі, їм була зелена дорога, тому що вони приїхали в Москву, вони себе якось проявили, ті побачили, що вони українці, що вони працюють, і давали їм зелену вулицю на все, навіть на Перший канал і так далі. Це стосується Ані Лорак, ну вона ще в друзях була з Кіркоровим і всім іншим там. Але це інший приклад, як українське просувається в Росії. Ні, вони підігрівали українців, щоб вони ставали росіянами. Щоб ви ця ж дивіться, що після чого вони на вогниках нашого телеканалу одного були з російськомовним репертуаром на день перемоги. Так, це зрозуміло. Тобто мета була так, щоб робити, щоб російськомовний контент максимально йшов на територію України. Тому це взагалі не дивно, і багато таких прикладів, можна їх там перераховувати досить довго, дуже багато їх. І той же, наприклад, цей продюсер Грибів, Бардаш, та сама історія, але в нього, бачите, в нього нерви здали, він втік. Зараз історія продовжується трохи в іншій площині. Зараз там інша історія, але все ж таки. Тобто ця програма, вона працювала, я думаю, що вона і зараз працює, просто наші українці, слава Богу, вже зрозуміли, що реагувати на це не можна, хоча досі в iTunes, в плейлістах там, топ-100 присутні там всякі інстасамки і так далі. Велике питання, чому? Тобто це статистика з території України.